Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показуємо першу частину нашого відео про недоліки заводського кентавра 160-го. Ну, взагалі, недоліки заводських мототракторів на прикладі кентавра 160-го. Перше що? Це пластилінова КПП. Якість тої КПП взагалі жахлива. Була, є і буде. От. Другий недолік – це диференціал. Розблокіратори, блокіровки полуосей і прочого, що там тільки не попридумали, автоматична блокіровка, примусова блокіровка. Хто що як хоче, так і розказує, аби тільки вам впарити херню. Воно не ходить, воно не хоче ходити, воно не буде ходити. Третє. Відсутність трьохточки. Ну, без неї дуже тяжко працювати. Якось з нею можна там працювати, багато хто буде розказувати, що можна без неї. Ну, працюйте як хочете, як виходить. Ну, без неї дуже тяжко. Четверте. Незручність сидіти. Ну, покажу тут вже. Посадка. Коліно, задерти ногу і всі ричаги. Чи педалі ось що стоять. Залізли. Залізли, сіли. Ну, буцімто місце під педалі є. Тут ще ричаг повишених, поніжених ось стоїть. Ну, трошки заважає, але таке може бути. Так, тепер що робити нам з лівою ногою? Її треба, мабуть, відрізати, бо вона геть заважає. Ось ричаг перемикання передач. Це ногу як? Отак треба вивернути, щоб включити, чи як? Чи десь тут? І постійно ця нога має бути ось опиратися в цей захист. Так же само, до руля. Ми сіли на сідушку, до руля достаємо тільки тут. До дальнього треба нахилитися. І сидіти за цим рулем, треба бігти вперед. Наступне, що у нас там йде. По списку зараз гляну, бо написав списка, щоб не забути. Капот. Шедевр. Я завжди кажу, я люблю красивий капот, але за ним ні хрена не видно, за цим капотом. Висота трактора за цього капота, ну, мені вище пупа на 10-15 см. Ну таке, стоїть та й стоїть, хай стоїть собі. Шосте. Гідравліка. З умовно плаваючим режимом, з повноцінним плаваючим режимом, без повноцінного плаваючого режиму. Треба зловити плаваючий режим. Ну, як хто вже там з продавців до цього всього діла підходить і як вам там розказує. Плюс залежність. Тут стоїть окремий привод, це вже хорошо, а в більшості стоїть привід від КПП. Тобто вижили щеплення, гідравліка не працює. Сьоме. Рама. Була, є і буде тонкою, довгою і непонятною. Кріплення до КПП – це взагалі повний треш. Його треба усилювати, переробляти, робити міцніше, ставити опорні підшипники і далі, далі, далі. Восьме. Передня балка. Страх повніший. Ось як вона теліпається. Ходить вона туди-сюди, туди-сюди, дергається і теліпається, і не знати, як що з нею робити. Так, да, вона розсовується, але щоб її розсунути, годинки-дві треба потратити, щоб його розсунути. Дев'яте. Рульова колонка. Сінтай, херня повна, розбивається, підрегулювати не можна, болтається, вона вже з нового, ось який має люфт, ось тут якраз, ось який з нового, вона вже має люфт. Дехто розказує підтягнути, ну, що хоч робимо, підтягуємо, і вона не хоче працювати. Руль дуже крутиться тяжко, і для того, щоб їм керувати, треба мати такі навики. Ну і десяте, порушена розвісовка по осях трактора. Повністю порушена задня вісь, оператор має сидіти на задній вісі. Дехто буде розказувати, сідушку посунути, совали все взад-перед, там буквально тих 5-10 см, ролі воно не грає, щоб його посунути. Оператор сидить за межами, аж практично по краю заднього колишани. Ось такі основні 10 недоліків заводського мототрактора. Будь-який це був, на деяких воно щось трошки може там модернізовано чи покращено, але то все херня. Ось так розказую, значить, чекайте наступну, другу частину, там будуть наступні 10 недоліків, всіх має бути більше 30 недоліків на даному тракторі.